Сьогодні Центр освітніх інновацій Івано-Франківську проводить надзвичайну подію «Франкофонія Фест», в рамках якої буде нагороджено та відзначено усіх учасників національного конкурсу читання поезії Тараса Григоровича Шевченка французькою мовою. Понад 163 учасники взяли участь, і приємно, що вже майже 70 до нас долучилися і продовжують приєднуватися. Хто приєднується, виключайте, будь ласка, мікрофон, щоб якість нашого зв'язку була максимально якісною. З надзвичайною приємністю хочу представити високоповажних гостей, які сьогодні долучилися до нашої зустрічі. А зокрема, це з нами сьогодні присутній Поль Сур'єбу, аташе Посольства Франції в Україні із питань співробітництва у галузі французької мови. Вітаємо вас! Також з нами на зв'язку Ерік Сена, директор театральної компанії «Театр непередбачуваного». Так, ну і звичайно, що організатор національного конкурсу це є у нас Сергій Єрьомін, директор громадської організації «Палі-Ів». Саме він разом із Департаментом освіти і науки Івано-Франківської міської ради ініціювали проведення даного конкурсу і сьогодні більш детально будуть вам про це розповідати. Від Департаменту освіти і науки Івано-Франківської міської ради сьогодні у нас присутня заступниця директора Інна Брюховецька. Вітаю, бонжур. Отож, передаю слово Сергію Єрьоміну. Так, чоловіка почнемо. Бонжур, Альмонда. Добрий день всім. Я хотів би знову ж таки сказати, що мені дуже приємно бачити всіх, хто сьогодні до нас доєднався, а також представити, надати слово перед усім, звичайно, представнику Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради пані Брюховецької Інни, тому що, як сказала пані Марія Бочинок, директор Центру освітніх інновацій, також Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради, що насправді ідея належить нам, Палі-Ів, але без Департаменту освіти цього би не відбулося. І знову ж таки, без технічної допомоги Центру освітніх інновацій також би ми не змогли би всіх побачити. Пані Інна. Доброго дня, вітаю. Дуже приємно сьогодні всіх вас бачити. І нам приємно, що ми змогли зробити франкофонію в місті Івано-Франківську, так як вона в світі відзначає своїх 50 років, і на 50-річчя ми нарешті доєдналися. І 9 закладів нашої Івано-Франківської МТГ взяли участь у читанні віршів Тараса Шевченка французькою мовою. Нам надзвичайно приємно. Ми дякуємо вчителям французької мови, які підготували талановитих дітей за те, що вони взяли участь. І, звичайно, всі будуть нагороджені подяками. Ось так, добре. Будуть нагороджені нас вчителі подяками за те, що взяли участь, а діти будуть нагороджені грамотами Департаменту освіти. Ми сподіваємося, що з громадською організацією «Палі-Ів» у нас буде ще неодноразова співпраця. Ми будемо і підтримувати і франкофонію, і французьку весну, адже це є живе спілкування дітей. Дякую за увагу. Передаю слово Сергію Єрьоміну. Добре. Ось. А я, в свою чергу, хотів би якраз представити, надати слово пану Полю Сур'єбу, який є аташе Посольства Франції з питання співпраці в галузі французькою мовою. Voilà, donc, Paul, est-ce que vous m'entendez? Je vous entends très bien, merci. Voilà, donc, la parole à vous. Très bien. Donc, merci. Bonjour à toutes et à tous. Alors, je voudrais vous dire que je suis d'abord très heureux d'être avec vous, même si c'est derrière un écran.
et je suis très très heureux d'être avec vous et de partager ce moment de francophonie avec vous. Et je traduis. D'autant plus heureux que la francophonie cette année reprend un petit peu de, je dirais, d'oxygène, même si en ce moment c'est délicat de parler ainsi, mais après une année 2020 où malheureusement rien n'a pu se passer comme c'était prévu, nous sommes parvenus cette année, malgré quand même certaines contraintes. Par exemple, nous avons dû annuler un festival de films francophones organisé avec 5 autres ambassades francophones parce qu'il devait se passer en présentiel et puis Kiev est passé en jaune-rouge juste à ce moment-là. Donc voilà, nous n'avons pas pu le tenir. Mais il y a un certain nombre d'activités qui ont pu se mener, toutes en ligne bien sûr. Et je dois dire que l'activité mise en œuvre autour des poèmes de Taras Shevchenko à Ivano-Frankivsk entre tout à fait, je dirais, dans notre logique d'activité, et je vous remercie énormément pour cette organisation, et je vous félicite lorsque je vois le nombre de participants, plus de 163, bravo, félicitations à vous. Félicitations bien sûr aux professeurs. Alors, quand on félicite les professeurs, on félicite aussi les élèves, parce qu'un bon élève, c'est le travail d'un bon professeur, et un bon professeur, c'est également le travail de bons élèves, et d'élèves qui travaillent. Donc vraiment, bravo à toutes et à tous. Merci pour cette expression de la francophonie à Ivano-Frankivsk, et un remerciement, des remerciements au nom de l'ambassade de France et au nom de l'Institut français, plus particulier à notre ami Sergi, qui porte haut le cœur et haut les bras la francophonie et le français à Ivano-Frankivsk et sa région. Puisque je constate dans les participations que la francophonie a dépassé les limites de la ville, et vraiment bravo, un grand merci Sergi. Alors il est évident que je suis impatient de découvrir le palmarès, bien sûr, très impatient, et vous dire également que l'ambassade de France et l'Institut français, bien sûr, contribueront à récompenser toutes celles et tous ceux qui se sont distingués au cours de ces épreuves, et nous concevrons tout cela avec Sergi dans quelques jours. Voilà, encore un grand merci, vous dire vraiment que cette manifestation aujourd'hui nous fait énormément plaisir, et c'est un plaisir que j'ai le bonheur de partager avec vous. Voilà, merci. Merci Paul d'être venu, d'avoir participé donc à notre conférence. Et alors, je vais faire juste un petit résumé de ce que vous venez de dire en ukrainien. Я зараз, можливо, хтось ще є ті, хто французькою не дуже розуміє. Я хотів би трішки зробити маленьке резюме того, що сказав Поль Сулігу. Він сказав, що, по-перше, він вітає всіх учасників, він не забуває, і, до речі, це дуже-дуже важливо, вчителів французької мови, викладачів французької мови, тому що саме це їхній успіх, тому що коли їх учні читають гарно французькою мовою, це саме успіх вчителів. Далі він сказав, що франкофонія і всі заходи, які зараз відбуваються, це якби такий ковток кисню, який ми можемо зараз нарешті зробити після року карантину. Але, на жаль, дійсно, наприклад, стосується франкофонії, стосується французької весну, було таке, прийшлося відмінити деякі заходи, наприклад, фестиваль фільмів, який мав би відбутися, був скасований. Але, тим не менш, багато заходів зараз буде проводитися вже в інших містах України, і ці заходи відбуваються онлайн. І, звичайно, що він дуже тішиться тим, що конкурс наш національного рівня, конкурс, який так ми організували, нібито непогано, цей конкурс, Шевченко, він також вписується в ці рамки франкофонії в Україні, і також він з свого боку, і ми з ним про це спілкувалися, про те, щоб обов'язково всі учасники, по-перше, особливо переможці нашого конкурсу, отримають подарунки від посольства Франції. Це буде обов'язково, кожен отримує в своїх містах, в своїх селищах
наші подарунки. І він останнє слово він каже те, що йому вже хочеться скоріше подивитися, хто ж переміг в нашому конкурсі. Тому я, якщо ви не заперечуєте, передаю слово Еріку Сена, Жопас Мапаголя Ерік Сена. І Ерік Сена, крім того, що це є також друг нашої громадської організації, друг Парієв, друг вже міста Івано-Франківська, також він і є директором театральної компанії Le Théâtre de l'Imprévu, театр непередбачуваного, і саме актори цього, співробітники, актори цього театру були членами журі нашого конкурсу, і зараз Ерік Сена буде мати таку місію, як визначити найкращих в кожній категорії, а ми зі свого боку зробимо таким чином, щоб можна було подивитися найкраще відео. Alors, Eric, tu peux prendre la parole, enfin? Oui, enfin, Sergueï, enfin. Merci Sergueï de me passer la parole. Bonjour à vous toutes, bonjour à vous tous. Et donc au nom de toute l'équipe de ma compagnie, le Théâtre de l'Imprévu, je suis vraiment très heureux aujourd'hui de pouvoir être présent pour vous donner les résultats de notre magnifique concours. Je voulais simplement vous dire que nous avons commencé à travailler autour de la lecture à voix haute et en lien avec la poésie il y a maintenant 2 ans à Ivano-Frankivsk avec Paris. Il y a 2 ans, nous avons commencé et j'étais présent à Ivano-Frankivsk à travailler autour de la poésie de Jacques Prévert. Et puis l'année dernière, dans le cadre effectivement de la crise sanitaire, nous avons déjà à distance imaginé un premier concours, cette fois-ci autour de la poésie de Robert Desnos. Et puis cette année, ce n'est pas un poète français qui est mis à l'honneur, mais le grand poète ukrainien, Taras Shevchenko. Alors je ne sais pas, Sergueï, si tu veux que je continue ou si tu veux déjà traduire ce que j'ai dit. Так, я дійсно скажу пару слів, те, що дійсно, наприклад, за ріком це вже, до речі, наша третя подія, тобто навіть перша подія це були вірші Жака Превера, d'abord Jacques Prévert, спочатку Жак Превер, коли Ерік Сена приїхав до Івано-Франківська саме з виступами, і також учні, наприклад, учні 11-го ліцею брали участь у нашому такому заході, вони піднімалися на сцену разом з акторами. Потім наступний захід, це в нас було Le Concours de Poésie de Robert Desnos, в минулому році, якраз коли тільки почався карантин, au début de la quarantaine, au début de la quarantaine. І зараз у нас вже третій конкурс, voilà, c'est le troisième concours de lecture artistique de voix haute. Третій конкурс, який ми проводимо за участю театру непередбаченого. Ось. Tu vas parler des catégories, c'est ça? Tu vas dire ça? Oui, en fait, il y a 3 catégories. Les écoles secondaires, l'université et les centres linguistiques. Voilà. Et comme vous l'avez souligné, Paul, le nombre est impressionnant de participants. 163 participants. Et si cette idée de lecture à voix haute est née à Ivano-Frankivsk, on voit maintenant que les frontières ont été largement dépassées, que ce concours a pris une ampleur formidable, puisqu'on est même en dehors des frontières de l'Ukraine. En dehors des frontières de l'Ukraine, каже нам Ерік Сена, що ми вийшли навіть за кордони України, навіть, я сказав, ми вийшли за кордони навіть Європи. Тому що завдяки, як я розумію, вже можу сказати, така є Наталія Кіцу, яка вчителька Снятинського ліцею, навіть у нас є представники з посольства України в Ефіопії. Навіть є. Дійсно, це дуже цікава інформація. Але Ерік, коли він зараз називав ці 3 категорії, ми будемо починати насправді з категорії лінгвістичні центри, потім університети, потім школярі. Щоб школярі дочекалися до кінця нашої зустрічі. Voilà, tu vas commencer par les centres linguistiques, Eric, c'est ça? Les centres linguistiques, l'université, et après on va garder donc les élèves pour le dessert. Voilà, c'est ça. Et donc, ce que je voulais vous dire, simplement, c'est que pour la notation, donc j'ai réuni pour chaque catégorie
pour chaque jury 3 personnes. 3 personnes par jury, par catégorie. Члени журі, в них було три члени журі на кожну категорію. Et le système de notation s'est fait de la façon suivante. Sur 20 points, 10 points pour l'interprétation, 20-бальна система, 10 балів за майстерність виконання твору, 5 points pour la prononciation en français 5 балів за вимову на французькій мові et 5 points pour la qualité, l'originalité de la vidéo. і 5 балів саме за якість відео. Alors, Sergueï, est-ce que je peux donner les résultats pour les centres linguistiques? Pourquoi moi? À tout le monde? Non, mais je peux maintenant les donner. Ah, oui. Je peux І зараз якраз Іксіна почне з презентації найкращих у саме в категорії лінгвістичні центри. Oui. Alors, le jury pour les centres linguistiques était composé donc de 3 personnes, de Laura Segré et comédienne. Voilà. D'abord, tu vas présenter le jury. Alors. Le jury. Oui, c'est ça. Donc, Laura Segré, qui est comédienne, Charles Leplon, comédien, et Augustin Pastard, comédien. Тобто 3 актори, імена яких тільки що вимовив Еріксена, дуже всі зрозуміли, звичайно. І ils ne sont pas là, non? Ils ne sont pas là. Non, ils ne sont pas là. Ils ne sont pas là parce qu'ils ne veulent pas apparaître. Ils ont peur d'apparaître, c'est ça. Je ne sais pas, mais peut-être sans doute, je ne sais pas. Alors, je vais donner les résultats. Et donc, pour les centres linguistiques, donc, la personne qui est arrivée en numéro 3, qui est arrivée 3e, donc sur le podium, 3e. І зараз ми починаємо з 3-го місця, щоб останнє залишили за останнє. Інтрига, так, 3-е місце лінгвістичний центр. Хто ж це? Et donc, il s'agit de Nathalie Bozak, ou Bossac. Excusez-moi pour ma prononciation quelquefois. Nathalie Bozak. Et Nathalie, elle vient de loin, puisqu'elle vient de l'Alliance éthio-française d'Addis Abeba, en Éthiopie. Voilà. Et elle a dit le magnifique poème Le Testament. Nathalie Bozak, 3e. Наталі Бозак, яка насправді навчається в Альянсі ОСС Ефіопії. Ouais, avec le Testament. En numéro 2, c'est la faute. Друге місце. En numéro 2, donc on a Bodan Batzvin. Et Bodan, lui, il vient de l'association Paris-Nef, et donc il vient de Ivano-Frankivsk. Voilà, Богдан Бацліт, це насправді наш учень Парі-Ф, і він, тобто Івано-Франківськ, і... Ouais, et il nous a dit le cerisier. Так, і вишневий садок у нього була поезія. Браво, Богдан! Et en numéro 1, donc gagnante pour les centres linguistiques, nous avons donc Yulia Starkova. І переможниця це Юлія Старкова, знову ж таки, це Парієв, та, яка навчається у нас на першому року навчання. І зараз... Yulia, on nous a dit le destin. Yulia Starkova, qui gagne donc la catégorie centre linguistique. І поезія має назву «Доля». І якраз ми зараз за допомогою нашої викладачки Тетяни Лашків зможемо подивитися це відео. C'est facile. Ouais, j'espère. Attendez une seconde. Attendez. Si on pouvait écouter Yulia, ce serait formidable. Oui, Юля дуже гарно вимовляє насправді. Юля дуже гарно. Ось. Саме читати цю поезію взагалі було б ідеально. Не відео, дитина сама вимовляє. Le destin. Avec moi, tu es peut-être parfait. Tu es devenu pour le pauvre père emprunté. Sors, entre. Tu es appris, tu es tout votre sang. Je veux dire que la conduite pour construire racisme. Instruire un pays. Puis toi, libre, deviendras
передачу. Ainsi, tous humains, tous deux, nous étions emballés seconds. Nous avons suivi le droit chemin, sans même y déposer entre. Allons, donc plus loin, mon pauvre destin. Toi, mon pauvre ami sans malice. Allons, vers la gloire qui est plus loin. Vers la gloire et le beau de l'homme. Там один з іншим вітається. Мерсі, Юлія. На жаль, дійсно, пані Марія зараз каже, можна було б запросити навіть ті, хто читають сюди, можливо, онлайн, щоб вони прочитали вже перед... Живу. Була би краще якість На наступний раз. Наступний раз. Врахуємо. La prochaine fois, on a dit, Eric, on aurait pu demander aux lauréats de lire leur poème là maintenant en ligne. Ah oui, bien sûr. Voilà. Bien Donc, sûr. Pas C'est aussi on n'y a pas pensé. Oui. Oui, donc, Oui, oui. comme ça. Alors, Eric, vidéo collective, Ouais. peut-être. Alors, la vidéo collective pour les centres linguistiques, eh bien la meilleure vidéo pour nous, c'était le Testament, donc vidéo collective de Paris-Kiev. Знову ж таки, насправді я хочу сказати, що з лінгвістичних центрів, насправді, на жаль, мої колеги з інших міст України не змогли до нас під'єднатися, тому що дійсно, як сказав пан Поль-Солігу, також відбуваються заходи франкофонії у Львові, у Харкові, в Одесі, і тому насправді з лінгвістичних центрів був тільки Парієв, і ось, наприклад, Альянс Францеса Дісабеби, або ось тому насправді групове відео також від Парі-Єв. Групове відео. Bravo au centre linguistique Paris-Kiev qui remporte donc la distinction de la meilleure vidéo collective. Bravo. Alors, maintenant, nous allons passer à l'université. Cette vidéo, non? Est-ce que c'est possible de passer la vidéo? Тетяна, поставити? D'accord, ouais. Demandez une seconde. Я хотів би сказати, що насправді колективне відео, яке ви зараз подивитесь, можливо, тому що ми його поставили спочатку, вже подивилися близько 2000 глядачів. Майже 2000 переглядів. Ouvert-moi dans une tombe, au centre des grandes steppes. De la douceur au créneau, contemplant les problèmes de mon corps, les problèmes. Це ліцей. І наступний видиш, наступний такий. Давай. Пані Тетяно, може киньте в чат покликання на ці відео, люди всі переглянуть індивідуально, бо пишуть, що поганий звук. Давайте зараз. Виключайте тоді, бо якість дуже погана. Насправді, дійсно, ми зараз подивилися, що якість погана відео через те, що, можливо, поганий зв'язок, так, або чомусь так, технічно. Тому, можливо, зараз ми не будемо дивитися ці відео. Киньте просто в чат покликання на ці відео, вони ж є в Ютубі. І люди переглянуть собі відео кращих переможців. On a décidé d'envoyer donc alors les liens vers ces vidéos pour que les spectateurs puissent les regarder après sur YouTube. Mais nous, après, on mettra nous aussi sur notre page parce que là maintenant vraiment la qualité est mauvaise. Ce serait vraiment dommage de regarder des vidéos avec cette qualité. Bon. Et aussi on avait une autre idée. Alors peut-être dans la salle il y a d'autres personnes. Il y a les participants de notre concours qui pourraient lire comme ça, non? Peut-être. Donc, permettez-moi de dire, on va passer à la catégorie université, Eric. Oui, alors dans la catégorie université, alors le jury
est composé d'Elisa Habibi, qui est comédienne, de Claire Vidoni, qui est metteur en scène et comédienne, et de Nicolas Santi, qui est comédien, et qui d'ailleurs nous regarde actuellement. Parce que je vois qu'il І ось стосовно журі, bonjour Nicolas. Стосовно журі конкурсу, стосовно журі для категорії університетів, також Ерік назвав 3 членів журі, і один з них, Ніколя Санті, якраз ось також ви можете його побачити. І вони зараз Ерік скаже спочатку, хто ж отримав яке місце. Alors, les résultats. Donc, en numéro 3, donc sur le podium, donc en numéro 3, nous retrouvons Anna Nikitina. Et Anna, elle vient de l'Université nationale Prikarpatsky Vassil Stefanik. Тобто третє місце займає Нікітіна Анна, Національний університет, Прикарпатський національний університет, місто Івано-Франківськ. І назва вірша «Думи мої». Le titre, Mes pensées, effectivement, elle vient du Ivano-Frankisme. Numéro 3, avec Anna. En numéro 2, nous avons donc Vladislava Yosipenko, qui vient de la même université et donc de la même ville, avec À quoi bon mes yeux noisettes. І вірш «Нащо мені чорні брові». Насправді, що цікаво, що французькою назва перекладається «Навіщо мені мої очі, карі очі», насправді, а українською чомусь інакше. Так ось Йосипенко Владислава, друге місце, також студентка Прикарпатського університету, що цікаво, що також це асистентка ПРІФ. І, до речі, саме Владислава багато дуже працювала над цим конкурсом для того, щоб відео були зібрані, для того, щоб відео були відібрані. Merci, Eric. Et donc, pour la première place, donc le système de notation a fait qu'en fait, il y a 2 vainqueurs. Екзеку. Вийшло таким чином, що перше місце отримали одразу 2 учасниці. Тобто вони отримали однакову кількість балів, 16,16, тобто однакову кількість балів. Alors, les 2 vainqueurs sont donc Alina Kravchuk, qui elle vient de l'Université nationale de Mariupol. Аліна Кравчук, яка, до речі, приєдналася до нас з Національного університету міста Маріуполь, який знаходиться, хто, можливо, не знає, аж на сході нашої країни, тобто, бачите, яка географія. Et elle est donc ex aequo avec Miroslava Ručička, qui elle vient de l'université de Murcia en Espagne, avec la poésie chanson. І інша переможниця цього конкурсу, вона приїхала, вона взяла участь, її звати Мирослава Ружицька, і вона навчається в університеті міста Мурсія, і це знаходиться аж в Іспанії. Ось так. Це? C'est très bien. Donc, їхня вчителька, бачите, називається, як звати Наталія Кіцул, так? Je suis très contente et heureuse. Ouais, voilà, donc les deux sont les vôtres, les 2 élèves sont les vôtres, c'est ça? Oui, bien sûr. Voilà. Et elles viennent de Sniatin, c'est ça, à la base? D'origine d'Ukraine, de Sniatin. Voilà, ouais. Тобто, насправді, тобто, обидві ці... ні, остання приїхала, то вона навчалася у Sniatin. Et je vois qu'il y a donc Nicolas Santi qui faisait partie de ce jury, qui nous suit. Est-ce que Nicolas, toi qui es déjà venu en Ukraine aussi également, qui connais bien Sergueï, est-ce que tu veux dire un mot, Nicolas, par rapport à ce jury et à cette catégorie donc liée à l'université? І Ніколя якраз теж хоче взяти слово. Він же, до речі, приїжджав в Україну. D'abord, moi j'ai adoré découvrir ce poète que je ne connaissais pas évidemment, et donc ça m'a fait vraiment plaisir avec une grande profondeur et avec quelquefois
des textes qui me font penser à des haïkus et en même temps avec vraiment cette culture au sein. Donc on a trouvé ça super. Et bravo à tous les participants et les participantes. Vraiment, on a la preuve, les deux premières sur Ex-Déco, on a eu vraiment, on n'arrivait pas à les départager parce qu'on trouvait ça à la fois très différent, la démarche très différente et très belle. Voilà. Merci Nicolas, merci beaucoup. Et donc, une seconde peut-être, Madame Pogino, qui est donc la responsable de ce centre, elle veut dire, peut-être on va essayer de mettre la vidéo de cette jeune fille qui vient d'Espagne, alors peut-être la qualité de la vidéo sera meilleure. C'est Miroslava, ouais, elle s'appelle. C'est Miroslava Ruzicka, c'est ça. Attendez, une seconde, je sais. Parce que c'est quand même dommage, hein. Non. Bravo, c'était une voix, mais oui, c'est encore une fois, oui, dommage qu'on ne puisse pas vraiment les entendre de vive voix. Voilà. Ce que je tenais à dire, c'est que nous-mêmes, Théâtre de l'imprévu, on va donc publier sur nos Facebook donc les vidéos des gagnants. Ouais. Aussi, ça donnera une autre visibilité, ça nous permettra de les entendre très correctement. Всі учасники, які отримали перші місця, призові місця, їх відео обов'язково буде також знаходитися на Фейсбуці Театру Непередбаченого, і ви зможете подивитися, і навіть більше людей, звичайно, можуть подивитися це відео. Будь ласка, заходьте, дивитися. Alors maintenant, nous passons donc aux écoles secondaires. Переходимо до середньої освіти, тобто найочікуваніша категорія, де, знову ж таки, якщо бачите нашу статистику, взяло участь аж 126 учнів, насправді. 126 учнів. Il y a eu beaucoup de participants, et comme il y a eu beaucoup de participants, je vais juste me permettre de donner le nom des 10 meilleurs. Але з цих всіх людей журі обрало 10 найкращих читань. Це 10, але tu as oublié aussi la lecture collective pour l'université aussi. Ah pardon. Ой, я кажу, що рік ще забув колективне читання також з університету, тому що я згадав про школярів, тому що школярів 2 колективні читання отримало також перше місце. Alors c'est l'université de Prikарпаття. Прикарпатський національний університет отримав перше місце за колективне читання. Oui, ce sont les deuxièmes années, les élèves de deuxième année. Це студенти другого курсу. Oui. Ce sont deux étudiants, 2 garçons. 2 хлопці. Et c'est bien aussi qu'ils soient mis à l'honneur, parce que donc c'est vrai qu'il y a une participation plutôt féminine dans notre concours, et les garçons sont un peu moins nombreux, mais ça n'empêche pas
de talent et ces deux garçons nous ont beaucoup touchés dans leur interprétation, dans leur vidéo collective. Каже Елік, що насправді, насправді це так і є, майже завжди, що більше участь, звичайно, беруть дівчата в конкурсах різноманітних, взагалі в звичай французької мови, але наразі у нас було друге місце у Парієв за Богданом Бацвільним, до речі, ще раз вітаємо. Зараз також це групове відео від університетів, які виграли саме студенти другого курсу Прикарпатського національного університету, це саме два хлопця, які записали дуже гарне відео, але знову ж таки ми не будемо тоді навіть і намагатися поставити, щоб не... Ми обов'язково це поставимо також ми на своїх сторінках. І переходимо до середньої освіти, до середніх шкіл, які зараз всі майже мають назву ліцей. Назву ліцей. І почнемо, on va commencer par les vidéos collectives peut-être? Ou par les vidéos collectives, oui. Oui, la vidéo collective, donc pour les lycées. Alors, pour les vidéos collectives, il nous a paru important quand même de distinguer les élèves des petites classes et les élèves des grandes classes. Et donc, je vais traduire, журі, воно розділило, отримало перше місце для дорослих дітей і також перше місце для маленьких дітей. Тобто групове відео маленьке, групове відео велике. Зараз буде переможець у категорії групове відео маленьких. Oui. Donc pour les petites classes, la meilleure vidéo collective vient du lycée Vasile Stepanik de Sniatine. Voilà. Тобто перше місце групового це отримав ліцей Василя Стефаника з міста Снятина. Et pour donc les grandes classes, la meilleure vidéo collective vient pour nous du lycée Roman Shuklevich d'Ivano-Frankivsk. І для старших учнів групове відео воно прийшло з ліцею Шухевича і воно якраз має назву «Заповідь». І ось керівник, насправді, Оксана Семенченка, це вчитель цих дітей. Bonjour. Вітаємо. Merci. І переходимо до індивідуальних. Я сказав, рік сина є 10 найкращих учнів. Почнемо з 10-го. On va commencer par le 10e lauréat. Ça, Eric? Oui, donc le 10e lauréat est une lauréate. Elle s'appelle Sofia Kubida et elle vient de Sniatine, le lycée Vasile Stefanik. Numéro 10. 10-те місце, знову ж таки, Снятинський ліцей Василя Стефаника, і звати цю дівчинку Кубіда Софія. З назвою Софія «Mes pensées, d'où mes mots». Exactement. La numéro 9, c'est Yana Primic, qui, elle, vient du gymnasia de Drao-Merchani, avec Eau sombre et profonde forêt. 9-й номер – це гімназія, Драгомерчанська гімназія, звати дівчинку Приміч Яна, і назва її твору «О діброво темний гаю», «О sombre et profonde forêt». Цікаво, як прикладається французькою, до речі, назви. En 8e position, nous avons donc Anastasia Adamovic, qui vient d'Ivano-Frankivsk et de son lycée, le lycée numéro 11. Адамович Анастасія із 11-го ліцею отримує 8-е місце, і Івано-Франківська, і назва «Je suis seul», «Ой, одна я одна». En numéro 7, nous avons Diana Denisyuk, qui elle aussi vient du même établissement d'Ivano-Frankivsk, le lycée numéro 11, avec Dnipro le large. Денисюк Діана, 11-й ліцей, місто Івано-Франківськ, назва твору «Дніпро le large», або українською «Реве та стогне Дніпро широкий», я думаю, так всі знають. En numéro 6, 6e position, nous avons Katerina Fedorovska, Katerina Fedorovska pour le lycée Nicolas Sabat d'Ivano-Frankivsk.
Ліцей Миколи Сабата, ученицю звати Федоровська Катерина, отримує 6-те місце, Івано-Франківська, і назва твору «À chacun sa destinée», у всякому своя доля. Et maintenant, nous abordons donc les 5 meilleurs, avec donc en numéro 5, Maria Pechalina. Et Maria, elle vient du Gymnasia Mikola Pirov, avec Je suis seul. Voilà. Гімназія Миколи Пирогова, місто Вінниця, до речі, це теж цікаво до нашої географії. Учасницю звати Печаліна Марія, і вона виконала твір, який має назву Je suis seul, знову ж таки, бачите, популярна яка вірш «Ой, одна, я одна». Печаліна Марія, 5-те місце. En numéro 4, Diana Stefinif, du lycée Roman Šukević, d'Ivano-Frankivsk. Le vent parle avec les arbres. Numéro 4. На 4-му місці це Діана Стефінів або Стефанів. Стефінів такі. Діана Стефінів. Ліцей Романа Шухевича, місто Івано-Франківське. І назва також цікаво, що українською це вітер з гаєм розмовляє. Переклад французькою Le vent parle avec les arbres. Oui. Alors maintenant donc c'est le podium. І подіум. Подіум, тобто найкраще читання, взагалі 3-те місце. Alors, donc est arrivé 3e, Ina Zulikina. Voilà. Et elle vient du lycée Bodan, Stuparik, de Zadrojski. Задубрівці. Задубрівці – це в нас Снятинський район, наскільки я знаю, Задубрівці. І дівчина, яка отримує 3-те місце, її звати Інна Жуліхіна, 3-те місце з ліцею Богдана Штупарика. І назва твору «Вітер з гаєм розмовляє». Бачите, тобто всі вони обрали такі твір. Друге місце. Numéro 2, nous avons Tetiana Mikhailishin, qui vient d'Ivano-Frankivsk, qui est du lycée Roman Šukević. Друге місце Михайлишин Тетяна, ліцей Романа Шухевича, Івано-Франківська, назва твору «Заповіт», Le Testament. Le Testament. Et enfin, donc la gagnante pour cette catégorie se nomme Victoria Dobrovolska. Et Victoria, elle vient de Toumach et du lycée numéro 2 avec un titre qui a eu beaucoup de succès qui s'appelle Le vent parle avec les arbres. І знову ж таки, перше місце, та людина, яка виконала це, отримала перше місце, вона знову ж таки прочитала «Вітер з гаєм розмовляє», її звати Добровольська Вікторія. Насправді вона приєдналася до нас з міста Тлумач, ліцей номер 2. Ось. І звати, я сказав, що так, Добровольська Вікторія. Et ce que je voulais dire, c'est que le jury, donc on n'en a pas parlé, mais était composé donc de 3 personnes, de Marie-Françoise Sénat, qui est une ancienne inspectrice de l'éducation nationale, professeure, de Laurent Claret, qui est metteur en scène et comédien, et de moi-même. Ось, і зараз Елік Сена каже, що в журі цієї категорії входили такі представники, як Елік Сена, Марі Сена, яка також акторка і режисерка, і Laurent Claret. Et la troisième personne, c'est aussi... C'est Laurent Claret, qui est metteur en scène en France et comédien pour le théâtre, le cinéma, la télévision. І також третій учасник – це також актор кіно, актор театру, який працює в трупі Еліка Сена. Merci Eric Sena, merci. Alors, on va donc bientôt terminer notre rencontre. Tu vas dire peut-être quelques mots ou alors ce que je peux vous dire, c'est que vraiment, nous avons pris du temps pour regarder toutes les vidéos. On a fait ça de façon très, très sérieuse, je pense, très personnelle, très sensible. Et après, il y a une part de subjectivité aussi. Hein, et donc, c'est un concours, alors c'est à la fois formidable pour ceux qui gagnent, mais aussi je ne voudrais pas oublier ceux qui n'ont pas forcément été cités, mais qui ont participé. Et ce chiffre de 163 personnes qui ont participé à ce concours, c'est extraordinaire, c'est vraiment
formidable. L'année dernière, je crois qu'on était à 35 personnes. Et là, on a dépassé vraiment la centaine. Et on a l'impression que ce concours a un bel avenir devant lui. Et j'espère aussi qu'avec Paris-Est, qu'avec vous, Paul, de l'Institut français de ski, on va pouvoir continuer comme ça à œuvrer et à développer à l'intérieur du pays et aussi à l'international ce beau concours. Il nous faut maintenant choisir un autre poète, une autre poétesse pour l'année 2022. Un grand bravo à vous, vive la francophonie, et je vous dis à l'année prochaine, je l'espère. Merci. Je voulais aussi dire juste une chose, il se trouve aussi que nous, avec notre compagnie de théâtre, on vient de créer un spectacle, et que donc on a travaillé sur une pièce qui est toute récente, qui s'appelle Une vie là-bas, qui est une pièce qui a eu un prix très important en France, puisque ça a eu le prix de la meilleure pièce jeunesse des écrivains associés au théâtre. Et ce que nous allons faire, c'est que nous allons dédicacer en fait pour tous les 3 meilleurs de chaque catégorie, donc un exemplaire, et nous allons donc l'envoyer à Ivano Frankivsk pour qu'ensuite les livres puissent être redistribués aux vainqueurs. C'est une petite contribution, mais c'est une contribution qui a du sens pour nous, puisque c'est un texte que nous avons monté au théâtre au mois de février, dans des conditions particulières, puisque la situation sanitaire est particulière aussi en France. Mais nous sommes très heureux de pouvoir au moins offrir ce livre. Et quelques objets aussi qui sont en lien avec la région Centre-Val de Loire, puisque ma compagnie est basée à Orléans, en région Centre-Val de Loire. Merci à vous, et encore bravo. Merci, Рік. І я теж зараз хочу підвести трішки підсумки також української мови. По-перше, я трішки зроблю резюме того, що сказав Рік, і ми зараз перейдемо також до призів також від нашої структури Паріїв, від посольства Франції в Україні, від Еріка. Ерік сказав, що насправді дійсно ще раз, що вони захоплені насправді, скільки людей взяло участь, як вони всі читали, і також від своєї театральної компанії Ерік хоче подарує, обов'язково прийшли нам, а ми потім розповсюджуємо ці книжки переможцям, які, тобто вони, їхня остання п'єса театральна, яку вони поставили, там є така спеціальна роман, за якою вони зробили цю п'єсу, і ми зможемо, будуть підписані ці книжки, і всі переможці отримують ці книжки, а також переможці отримають призи від, маю на увазі, підписані саме предмети, які символізують собою регіон, звідки йде компанія Еріка Сена, це місто Орлеан, біля Орлеану. Також хотів сказати, що я також підвести підсумки трішки, що крім ми сьогодні послухали те, що про ліцей Шухевича, про ліцей 11, крім того, я хочу сказати, що також 10 учасників було з ліцею Ревчука. І також я дуже вдячний пані Паркулаб за участь, але, на жаль, поки що не було від її учнів перемоги, але взяли участь також. Ліцей Сабата, ліцей Пулія, також Українська гімназія Монтесорі взяла участь в нашому конкурсі, знову ж таки Березівська гімназія, Рачанський ліцей, Драговерчанська гімназія, Тлумач, ми вже сказали, Снятин, крім ліцея Василя Стефаника, бувший ліцей ще був Антона Лотоцького, також Віденів гімназія Ігора Беца, Задубрівці ліцей Богдана Штупарик, Маріуполь Національний університет, Одеська область, мені дуже приємно, що до нас приєдналися, це середня школа з селища Лиманське Одеської області. Про Іспанію вже казали і про Ефіопію також ми сьогодні казали. Так от, з нашого боку, звичайно, також... Є ще категорія, як позашкільні заклади. А ви її не врахували. А тут у нас не враховано, так? Бачите, навіть це дуже приємно, що це Центр освітніх інновацій. Знову ж таки, дякую ще раз пані Марії Починок за участь в нашому, за таку технічну і організаційну підтримку нашого заходу. Але оцінити, будь ласка, позашкілля треба що?
Ви ж Обов'язково. описуєте категорію. Обов'язково. І всі, дивіться, обов'язково, я тут так можу показати, що обов'язково всі 163 учасники отримають наші подарунки, спочатку наші дипломи. Далі спільно з посольством Франції ми обов'язково також зараз розробляємо подарунки, які також, по-перше, отримують всі абсолютно учасники, ми їх розійшлемо по всім школах, які брали у нас участь, а також ми подумаємо, що можна подарувати саме переможцям, які отримали перші місця. І крім того, я, користуючись нагодою, ті, хто навчаються саме в Івано-Франківській області, хочу сказати, що є такі сесії, як іспити ДЕЛЬФ і ДАЛЬФ, для підлітків, скоріше, це ДЕЛЬФ, це міжнародні дипломи французької мови, і наша структура ПІФ всіх переможців, всіх учасників, тому що для мене вже переможець те, що взяв участь. Всі учасники цього конкурсу ми будемо запрошувати, як тільки закінчиться карантин або в травні, або, можливо, на початку року, десь, наприклад, в вересні, будемо робити такі безкоштовні групи підготовки до складання іспитів цього Це ми вам дуже вдячні. Ось. І ми будемо якраз знову ж таки ці можемо підготовку, тому що я впевнений, що ви всі маєте рівень, який відповідає, наприклад, тому рівню А1 або А2, і ми можемо зібратися навіть у приміщенні Центру освітніх інновацій для того, щоб знову побачитися вже з вами вживу. Merci à tous. Merci à Paul Soligou, merci à Eric Sena. Merci grand. Merci, à bientôt. À bientôt. Au revoir. Au revoir. Au revoir. До зустрічі в наступному році.